Доброго ранку, мене звати Тетяна Буть, і час дізнатись головні новини країни та світу. І почнемо з новин зі Сходу. Стабільно напруженою залишається ситуація в районі Дебальцевого, повідомляють в штабі АТО. В інших гарячих точках Донбасу, Донецькому аеропорту та Смілому на Луганщині ніч минула спокійно. Контрольованою залишається ситуація і навколо Маріуполя. Хоча відомо, бойовики сягають техніку, стягують техніку в маріупольському напрямку. Із зони АТО – наші журналісти. Ситуація в районі Маріуполя залишається напруженою. Бойовики напередодні знову відкрили вогонь у районі сіл Павлопіль-Комінтернове. Над Сартаною помітили ворожу повітряну розвідку. Обстріляли терористи і село Новотроїцьке. Воно входить у так звану буферну зону. Обстріл уже з прямого автоматичного оружия. Були ранені, ми виїжджали, забирали ранених бойців, відвозили в лікарню. Тим часом навколо Маріуполя помітне нарощення сил противника. За словами військових, терористи можуть готуватися до штурму околиць міста. Стягують військову техніку, бойовики і до Волновахи. На територію тимчасово окуповану ДНР вже заїхали більше 2,5 тисяч бойовиків і до 100 одиниць артилерії, танків та градів. Зі сторони Донецька заїхали 2 гаубиці і 5 танків. 5 танков еще видели в районе Еленовки, уже блокпост с танками здесь стоит. И, соответственно, еще одна группа, порядка 50 единиц боевой техники. Через напружену ситуацію на околиці Маріуполя бійці не полишать своїх позицій, незважаючи на наказ Міністерства внутрішніх справ. Якщо ми бросимо зараз цю позицію, то, соответственно, ми потеряємо повністю район Волновахи. Ну і, соответственно, далі ми пустимо російські війська, окупантів на Маріуполь. А ось село Бугас. У сірій зоні його контролюють українські військові, але вже за кілька кілометрів територія ДНР. Місцевих тут 1500, люди і хотіли б виїхати, але більшості нема куди. Вже просто всі знають, що таке град, що таке пушка, що таке автомат. Ну, гради були, так. Було дуже сильно слышно. Таке відчуття, що над домом пролітали. Бійці кажуть, режим припинення вогню терористи використовують для нарощування військової потужності, а також для того, щоб закріпитися на зайнятих позиціях. Вони постійно намагаються спровокувати українських бійців на відкриття вогню. Без запалів пустили, ракети пустили. Ракети ті не розірвалися. Хотіли спровоцірувати нас, але ми на те не піддаємося. Бійці тим часом зміцнюють власні рубежі. До найбільш вразливих точок Луганщини прибуває оборонна техніка. До мінімуму солдати знизили імовірність оточення міста Щастя. Допомагають бійці і відновлювати інфраструктуру. Тепер жителі Перевальського та Старого Айдара можуть користуватися понтонною переправою. Машину бросав там, а зараз, слава Богу. Спасибо большое. Слава Богу, дай Бог здоров'я тим, хто це зробив. Жителі прилеглих сіл постійно звертаються до бійців із проханням не відступати. Хоча й у самих немає грошей, несуть солдатам поїсти, цілими пакетами віддають яблука, цукерки, допомагають також теплими речами. Олександра Казакова, Андрій Лаші, Ліна Сейдбулаєва, телеканал «Інтер». На Донецькому казенному заводі хімічних виробів знову пожежа. Напередодні туди влучив снаряд і приміщення загорілось. І нагадаю, це вже друге займання на цьому тижні. 20 жовтня там стався потужний вибух. Тоді його причиною, за даними РНБО, стали спроби бойовиків виробляти на заводському складі вибухівку. П'ятеро військових батальйону «Донбас» визволені із полону. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив Петро Порошенко. Подробиці та імен бійців поки що не називають. Раніше президент повідомляв, що після запровадження перемир'я вдалося звільнити 1500 українських військових. Нині, за даними СБУ, в списку заручників та зниклих безвісти близько 2800 людей. За час протистояння на Донбасі загинули щонайменше 3724 людини. Такі дані наводить помічник генерального секретаря ООН із прав людини Іван Шимонович. В це число входять і пасажири збитого бойовиками Боїнга 777. За інформацією ООН, зараз щоденно на Донбасі гине близько 9 людей. А влітку, коли тривали активні бойові дії, щоденні втрати становили понад 40 загиблих. ООН назвали і кількість біженців зі Сходу України – 824 тисячі. Із них 430 тисяч переїхали в інші міста України. Їхня кількість зросла майже на третину в порівнянні із початком вересня.
380 тисяч втекли до Росії. Також, за даними ООН, незначна частина українців перебралася до країн ЄС та Білорусі. За останній тиждень російсько-український кордон перетнули більше 500 людей у військовій формі. І це лише в двох пунктах пропуску – Донецьк та Гуково, повідомив представник місії ОБСЄ Поль Пікар на прес-конференції в Ростові. Спостерігачі місії контролюють лише ці два пункти на кордоні з Росією. При цьому, за словами Пікара, переміщення техніки в цих точках ОБСЄ не зафіксувала. Хоча літаки та безпілотники польоти продовжують вздовж кордону із російського боку, заявив Пікар. До перемир'я більше людей перемещались із України в Російську Федерацію. А тенденція вже несколько дней до перемир'я змінилась. І ці цифри стали, як сказати, отрицательними. Значить, люди почали возвращатися. Сьогодні в Україні день тиші перед виборами, коли припиняється будь-яка агітація. В РНБО попереджають про можливість дезінформування населення. Сьогодні та завтра, за оперативними даними, у інформаційному просторі очікують значну кількість неправдивих матеріалів, які мають налякати людей і зірвати вибори. Тому в РНБО просять ретельно звіряти всі повідомлення із офіційними джерелами. Ми окремо звертаємось до представників засобів масової інформації. За оперативними даними, у суботу та неділю очікується вкидання в інформаційний простір величезної кількості неправдивих матеріалів, відомостей, спрямованих на залякування людей та перешкоджання виборам. Ми просимо не поширювати неперевірені дані. В день виборів в Донецькій області порядок будуть забезпечувати не лише правоохоронці, а й військові. Про це заявив голова облдержадміністрації Олександр Кіхтенко. За його словами, присутність військових необхідна, щоб уникнути провокацій і дати можливість виборцям почуватися в достатній безпеці. Причому на дільницях постійно чергуватимуть тільки правоохоронці, а Нацгвардія нестиме службу за їхніми межами. Разом з тим є округи, де взагалі неможливо гарантувати безпеку, говорить чиновник. Їх 12, там парламентські вибори не відбудуться. Всього проголосувати зможуть 1,5 мільйона жителів Донецької області, а це менше половини. І в округах, де зараз немає змоги організувати голосування, проведуть довибори. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Однак коли і як саме, міністр не уточнив. Майже 70 бійців батальйону «Київ-2» отримали нагороди та чергові спеціальні звання. Всі вони щойно повернулися із Волновахи Донецької області. Це майже передова. Урочистості пройшли в Міністерстві внутрішніх справ, адже бійці батальйону – співробітники патрульної служби цього відомства. Серед нагороджених є і жінки. Після проведеної ротації частина батальйону залишиться в Києві, де охоронятиме правопорядок. Єдиний рівень зарплат для військових, незалежно від того, якому відомству вони підпорядковуються, встановив Кабінет міністрів. До кінця цього року молодші офіцери не лише Збройних сил, а й прикордонники, співробітники Служби безпеки та нацгвардійці отримуватимуть близько 18 тисяч гривень. До понад 10 тисяч збільшаться виплати рядовому і молодшому складу. Старші офіцери отримуватимуть майже 22 тисячі гривень. Все це, шановні колеги, виплат вимагає виділення додатково з коштів державного бюджету, в даному випадку з резервного фонду, 243 мільйона 332 тисячі гривень. Саме ці кошти виділяємо ми сьогоднішньою постановою. Кошти необхідні є. Земельні ділянки для учасників антитерористичної операції почали виділяти на Полтавщині. Наділи отримали 37 бійців. Як планують мирне життя військові – далі в сюжеті. Анна Попрядухіна з гордістю показує вже власний наділ землі. Каже, з чоловіком навіть розпланували, що вирощувати. Кукурузу, можливо, кабачок. Те, що більш цінніше, більш потрібніше людям. Будемо потрошку хазяйнувати, бо четверо дітей, їх на ноги треба піднімати. По 2 гектари землі учасникам бойових дій у довічне користування на Полтавщині тільки почали видавати. 37 бійців з області її вже отримали.
до заяви додаються документами, що він учасник, це і копія військового квитку. Це значить довідка командира військової частини. Значить, може, навіть одна надходила довідка із госпіталя. Ігор приїхав зі сходу на 10 днів у відпустку. Час вирішив не гаяти і теж написав заяву на надання на діло. В селові живу, щось потрібна земля. Отак, як в мене її взагалі нема, ніякої, то це буде бонус хороший такий. У Халтуринській сільраді кажуть, жодному учаснику АТО у виділенні на діло не відмовлять, а невдоволеним сільський голова радить їхати в АТО. Як побуде він там хоча б півдня там у Пєсках, де наші хлопці де стоять, аеропорт Донецьку відвойовують. Він нехай там побуде півдня і потім подумає, чи потрібно видавати, чи не потрібно. Поки що ж у селі готують ще кілька ділянок для бійців, які досі воюють на Донбасі. Ось розміщують на поле загальною площею 10 гектарів. Буде окремо зроблений під'їзд, щоб громадяни могли до своєї ділянки під'їхати і господарювати. Ця земля нам допоможе протриматися більше і краще. Через те, що і господарство у кожного є, і сім'ї, малі діти, і як у всіх людей. Односельчани теж настоять осторонь. Допомагають коштами на зимове спорядження і бронежилети, а також продуктами для земляків, що воюють в АТО. Максим Кошелєв, новини, телеканал «Інтер», Полтавська область. На Сумщині правоохоронці затримали чоловіка, який обкрадав квартири. 39-річний біженець із Луганської області за допомогою викрутки проникав у помешкання. Відомо, що злодій вже мав кілька судимостей. Говорить, крав, щоб прожити. Врешті його затримали на гарячому. Зловмисника виявили велику суму грошей та коштовності. Тепер йому загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років. Серед осіб, які перебувають з Донецької та Луганської областей як біженці, можуть бути і злочинці. Працівники міліції здійснювали нагляд за їх образом життя. І не даремно. Протягом останніх 2 місяців було затримано за скоєння злочинів 7 мешканців цих регіонів. Останнього затримано за скоєння крадіжок з домівок. Зараз доведеться його вина у скоєнні 12 крадіжках. А чим ви в городі Суми займалися? Совершал кражи, частный сектор в основном. Надо же было за что-то жить, денег нету. Как вы проникали в жилище, расскажите, пожалуйста. В основном, через окно, там, путем отжима, там, по-разному. А что брали? Да все, ценности, деньги, все, что находил, то и брал. В центрі Черкас розсипається будинок, зданий в експлуатацію всього 15 років тому. Понад 70 сімей можуть опинитися під завалами. Чому у їхнього дому стільки проблем та хто повинен взятися за ремонт, знають наші кореспонденти. За будівельними нормативами ця висотка не така вже й стара. Її здали в експлуатацію 14 років тому, але дім вже сиплеться. Величезні тріщини пішли по стінах від фундаменту до самого даху. Ось ви бачите, жертва. Вот она идет из-за трещин. И пошла она вот-вот-вот. И в детской у меня идет вот так наискось. Мешканці 14-поверхового будинку засинають і прокидаються під тріск стін. І так вже 10 років. Стільки ж часу і відпискам чиновників. Скільки можна? Вже комісії нас заколювали, одна за другою, а рішення ніякого ж немає. Висотку будували різні підрядники, її кілька разів перепродавали. У підсумку квартири людям продало підприємство, яке добудовувало будинок. На ремонт потрібні гроші майже 1 мільйон гривень. А їх немає. Місцева влада коштів не дає. Що на сьогоднішній день власниками є Черкаси будматеріали, то вони відповідальні за те, що необхідно там робити роботи. Це підприємство вже майже банкрут, і розраховувати нас на те, що саме він буде ці роботи виконувати, майже ніяких шансів немає. Жителям радять створити ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тоді їм видадуть одноразову допомогу, а так чиновники просто відхрещуються від проблемного будинку. Сьогодні за участю громадських організацій, за участі мешканців, за участі людей, які досвідчені фахівці, знають проблематику цього питання, його треба привертати до нього увагу. Інакше воно ніколи не вирішиться. А небезпека велика. Наступного тижня громадські діячі збираються озвучити цю проблему на сесії міськради, щоб висотку все ж таки прийняли на баланс міста і місцева влада несла за неї відповідальність. Леонід Аборін, Микола Смірнов, телеканал «Інтер» з Черкас.
У Криму не припиняються переслідування татар. Два місяці під вартою такий запобіжний захід обрав київський райсуд Сімферополя кримсько-татарському активісту Таїру Смедляєву, братові голови Центральної виборчої комісії Курултаю Заїра Смедляєва. Правозахисники вважають, це чергове політичне замовлення. Майже 4 години під будівлею київського райсуду Сімферополя очікують на вирок родичі та друзі Таїра Смедляєва. До зали їх не пустили, засідання чомусь відбувається у закритому режимі. Дружина плаче, син та родичі нервують. Родина не бачила Таїра Смедляєва уже 2 доби. Його затримали правоохоронці у середу, прямо на трасі, зупинивши автівку, в якій Таїр їхав із дітьми. Ми їхали з отцом в автозапчасті магазин. По дорозі нас обогнала машина гаишников. По приказу стоп я остановился. Отец спросил, а что вы за нами гоняетесь? В этот момент открыли двери, нас вырвали с машины, закинули в автомобиль «Газель». Сначала меня, потом отца. Ну, так как был 4-летний братишка мой в машине, он заплакал сзади. Его взял сотрудник милиции на руки. Вытащили меня с газели, сказали, держи ребенка, езжай домой, вам через час перезвонят. Твой отец совершил ДТП. Відтоді Таїр Смедляєв перебував у ізоляторі тимчасового утримання. Адвоката до нього пустили, навіть передачі дозволили, а от волі позбавили. Чоловіка він кримінує застосування сили до представника влади під час зустрічі в Армянську у травні лідера кримських татар Мустафи Джамілева. За це ж суд обрав запобіжний захід утримання під вартою терміном на 2 місяці. Это, так скажем, к сожалению, устоявшаяся практика в судах Российской Федерации. Вот просто общие тезисы, что человек может скрыться, человек может повлиять на свидетелей и так далее, какой-то конкретики вообще не было. Я говорил уже до этого, что этот суд, он будет показателем справедливости вообще российской системы, которая сейчас отправляется на территорию Республики Крым. И на этом делал акцент. Но, к сожалению, вот мои опасения оправдались. Адвокат упевнений, тримати Таїра Смедляєва під вартою необхідності не було, тому готуватиме апеляційну скаргу. Судебне засідання пройшло в лучших режим, в лучших традиціях 37-го року. На судебне засідання не пустили ні родственників, ні близьких, якісь міфічні сусіди під якимось вимишленим питанням. Рассказывали о том, что он какой-то правый, левый сектор. Об этой судебной практике, вернее, об этом беспределе судебном, мы будем говорить на весь мир. Это аналог известного в России болотного дела. Это можно расценивать как попытку именно запугать, собственно, местное население, чтобы оно, собственно, не выходило на акции протеста. И исходя из сложившейся практики, если избирается мера пресечения в виде содержания под стражей, как правило, это реальный срок в дальнейшем. Це вже третій затриманий кримський татарин у Криму за останні 10 днів. Нагадаємо, 3 травня репатріанти масово перетнули кордон на півночі Криму, в Армянську, щоб зустріти лідера нації Мустафу Джемілєва. В акції тоді взяли участь кілька тисяч людей. Андрій Кравець, Юлія Крючкова, Віталій Зятковський, телеканал «Інтер», Крим. Із 1 листопада Німеччина безплатно видаватиме візи українцям. Щоправда, не всі, а лише довгострокові. Це візи на термін в понад 3 місяці, які оформляють із метою працевлаштування, навчання чи воз'єднання з сім'ї. Німеччина стала 6-ю державою-учасницею ЄС, яка пішла на цей крок. Раніше збори за довгострокові візи скасували Латвія, Литва, Естонія, Словаччина і Польща. Іванові Охлобистіну в Латвії не раді. Російського актора внесли до чорного списку осіб, яким заборонено в'їзд у цю країну. Про таке рішення в соцмережі повідомив міністр закордонних справ Едгар Рінкевич. І пояснив, висловлювання Охлобистіна розпалюють міжетнічну ворожнечу. Актор, відомий українофобськими заявами, планував виступити 7 листопада в Ризі. Але натомість поповнив список російських жінок, котрим заборонений в'їзд у Латвію. В ньому вже є Йосиф Кобзон, Олег Газманов і співачка Валерія. Двоє
Троє учнів загинули, четверо поранені. Такі наслідки стрілянини у вищій школі американського Мерсвіля, штат Вашингтон. Трагічний інцидент стався у їдальні. Підліток застрелив однокласницю і поранив ще чотирьох – двох хлопців і дівчат. Після цього застрелився сам. Троє поранених в критичному стані. Офіційно мотиви старшокласника не називають, але, як стверджують у школі, хлопець відкрив вогонь після сварки із котримось з учнів. Це неймовірно тяжко. Такого я ще не відчувала. Майже всі довкола мене знайомі з тими людьми, кого торкнулося це горе. Влада Єгипту ввела надзвичайний стан у північних районах Синайського півострова. Рішення ухвалили під час засідання Національної ради, яку скликав президент Абдель Фатах Аль-Сісі. Напередодні на Синай радикальні ісламісти здійснили два напади. Загинуло 33 співробітники Служби безпеки. Надзвичайний стан триватиме 3 місяці. Крім того, введено комендантську годину. У Стамбулі евакуювали 3 посольства – Бельгії, Німеччини і Канади. В п'ятницю дипмісії отримали листи із невідомою речовиною. В конвертах був жовтий порошок. Його одразу ж відправили на експертизу, а людей терміново евакуювали. Посольство оточили правоохоронці. Говорять, це справа рук терористів. Міністерстві охорони здоров'я Туреччини повідомили, про всяк випадок госпіталізували 16 людей. В порошку можуть міститися небезпечні спори. Результати дослідження обіцяють оприлюднити в понеділок. У грудні протестують 2 вакцини від Еболи. Це вже 2 клінічні випробування. Якщо результат буде позитивним, то в першій половині наступного року виготовлять кілька сотень тисяч доз. Їх відразу розподілять серед хворих, обіцяють у Всесвітній організації охорони здоров'я. Кількома днями раніше японські медики пообіцяли запустити у масове виробництво ліки від смертоносної лихоманки. Пігулки успішно протестували на хворій медсестрі із Франції. Ці вакцини не є чудодійним засобом, але коли вони будуть готові, то стануть вагомим внеском у справу подолання цієї епідемії. Дольче і Габбана не винні. Верховний касаційний суд Італії виправдав дизайнерів, яких звинуватили в несплаті податків. Торік у травні Доменіко Дольче і Стефано Габбана, крім штрафу, отримали 1 рік і 8 місяців ув'язнення кожен. Дизайнерам із світовим іменем закидали несплату податків на сотні мільйонів євро. Але вони звинувачення не визнали, подали на апеляцію. Рішення Верховного суду на їхню користь тепер вже кінцеве. Він образився і вирішив помститися. Кілька днів тому вандали в Парижі понівечили надувну ялинку, мистецький витвір скандального американського художника Пола Маккарті. У відповідь на такий прийом митець запросив мешканців Парижа у нічний кошмар. Про мистецькі пристрасті розкаже Юлія Орленко. Помста облита шоколадом. Американський художник Пол Маккарті, чию надувну ялинку днями у Парижі знищили вандали, вирішив відкрити тут власну виставку. Так би мовити, назло усім. Скандально відомий митець виготовив сотні шоколадних Санта-Клаусів і кожному із них вручив по такій самій ялинці. Виставку, яка стартує вже сьогодні, назвав «Шоколадна фабрика», розмістив своїх сантів у Паризькому монетному дворі. Він часто поєднує високу і низьку культури, наприклад, французький сюрреалізм із чимось дуже попсовим. Зараз він надзвичайно радіє відкриттю своєї виставки у монетному дворі. Шоколадні санти Маккарті розставив по 11 залах. Світло приглушив, а повітря наповнив шоколадним запахом і агресивними звуками. Все це у комплексі має скласти враження нічного кошмару. Таке, мовляв, він пережив, коли його під час монтажу ялинки перехожий тричі вдарив у обличчя. Ми маємо підтримувати свободу художнього вираження. До того ж, існує свобода думки, яка означає, не всі мають любити мистецтво Пола Маккарті. Та з іншого боку, існує священний принцип. Ми не нападаємо на людей за їхню роботу. Маккарті – майстер шокувати, однак сам був шокований тим, як зустрів його Париж. Його надувну скульптуру під назвою «Дерево» встановили на Вандомській площі 17 жовтня. Більшість місцевих жителів мистецтво не оцінили, бо надто вже ялинка нагадала їм секс-іграшку. Гадаю, в цьому витворі нульова мистецька цінність. Мабуть, хлопець вирішив влаштувати провокацію і більш нічого. Усі ми розуміємо, на що це справді схоже. Не бачу навіть, що тут обговорювати. Днями після нападу вандалів роботу демонтували. Однак 69-річний Маккарті не здається і запрошує замислитися над прекрасним у своєму нічному шоколадному кошмарі. Юлія Орленко, телеканал Інтер.
Новий світовий рекорд у стрибках із парашутом. Понад 41 кілометр пролетів Алан Юстас, один із топ-менеджерів компанії Google. В штаті Нью-Мексико 57-річний американець перевершив досягнення австралійця Фелікса Баумгартнера, який теж стрибав зі стратосфери. Щоправда, Юстасу не вдалося побити його рекорд швидкості. Американець розігнався лише до 1300 кілометрів на годину. Для стрибка Юстаса підняли в стратосферу на повітряній кулі, політ тривав 15 хвилин. На цьому поставимо крапку. Ми тримаємо руку на пульсі. Ввечері новинами поділиться Олексій Ліхман. Я дякую, що дивилися, і до зустрічі завтра в той же час. І гарної вам суботи.